Успішну контратаку на Харківському напрямку провели бійці 3-ї штурмової бригади. Просунулися на 2 квадратних кілометри вглиб фронту. Унікальні кадри GoPro початку операції. З десантування і відразу у вогневий контакт показала прес-служба бригади. На відео фрагмент ближнього бою з російськими кулеметниками. А з нами на зв'язку Микола Волохов, позивний Абдула, командир підрозділу ТЕРА 3-ї окремої штурмової бригади. І перед тим, як з вами поспілкуватися, розпитати за цей бій, за просування і за те, що відбувається на Харківському напрямку, я хочу закликати наших глядачів долучитися до збору. Ви бачите QR-код. Збираємо на 100 дронів камікадзе. А я вас вітаю. Слава Україні! Вітаю вас, героям слава. Розкажіть нам, що це за дрони і наскільки от важливо, щоб наші глядачі зараз не були байдужими і донатили? Давайте, знаєте, от краще за все показати. Давайте. От це у мене зараз в руках 7-дюймовий дрон камікадзе, який здатен нести до 1,5 кілограма боєприпас. І то 1,5 кілограма для нього вже це трошечки заважко. Тут закріплений кумулятивний боєприпас, який може знищити легку броньовану техніку. Ми постійно розвиваємося, і калібри FPV-дронів, тобто та вибухівка, яку вони несуть, збільшується. І зараз ми збираємо на 100 отаких от, подивіться, ну, прямо скажу, монстрів. Мені навіть його трохи важко тримати. Я хочу, щоб ви гарно його побачили. Він здатен нести до 5 кілограм вражаючої частини. Цього достатньо, щоб знищити танк Т-90. Цього достатньо, щоб зрівняти з землею ворожий бліндаж, що є дуже-дуже важливим, коли ми ведемо наступальні дії. Зокрема, такі дрони приймали участь і в тій наступальній операції, про яку щойно говорили. Розкажіть нам, де саме, якщо ви можете поділитися цією інформацією, тому що це дуже радісні новини, коли ми дізнаємося, що наші просуваються. Ну, давайте трошечки розкажу те, що можу розказати. Ну, по-перше, хочу, щоб всі, хто дивляться цю передачу, знали, що основний тягар війни лежить завжди на плечах піхоти, на плечах штурмовиків, на плечах механізаторів, на плечах спецпідрозділів, які приймають прямий вогневий контакт з ворогом. Те, що ви показували, це якраз ті хлопці, справжні герої. Це ті люди, власне, які власноруч, в прямому сенсі цього слова, звільняють українську землю. Штурмові батальйони, механізовані батальйони, батальйони спеціального призначення. В чому специфіка цієї операції? Ворог переважав наші сили в 2,5 рази. Ну, взагалі всі ж знають, що будь-яка штурмова операція, якщо ти хочеш когось штурмувати, він знаходиться в захищеній позиції в більш вигідній, ніж ти насправді. І для цього потрібно переважати ворога чисельно. Різні коефіцієнти застосовувалися теоретично. 1:7 і 1:10, в залежності від того, наскільки ворог фортифікований. Так от, в чому специфіка? Мало того, що нас було менше, ніж них, так ще й вони були дуже гарно фортифіковані. Росіяни взагалі, скажімо так, майстри у зведенні фортифікаційних споруд та у мінуванні. І для того, щоб досягти такого ефекту, була проведена дуже велика робота. Мабуть, в першу чергу, треба сказати, проведена командуванням 3-ї окремої штурмової бригади по плануванню і по синхронізації дій всіх компонентів, щоб воно вдалося. Насправді, чесно скажу, зараз вже можна так сказати, що я вважаю, що це просто шедевральна операція. Це моє особисте бачення. З такими ресурсами і такими незначними, відносно незначними втратами, давайте я так скажу, тому що будь-які успіхи на війні, на жаль, мають свою ціну. Але вони могли бути значно більші, якби командування бригади не організувало таке злагодження і таку чітку координацію, знаєте, як в оркестрі, коли кожен інструмент вступає в гру, коли потрібно, так, як потрібно. Тому 2 квадратних кілометри наші – це півбіди для росіян. А друга половина біди, що зірвані їхні плани. Тому що ми знаємо, що вони готували плацдарм для ведення наступальних дій. Знаєте, як воно
вийшло. Сидять їхні генерали, я собі так візуалізую, думають, завтра підемо на українців наступ, захопимо там кілька кілометрів землі, отримаємо медалі, а вранці їм доповідають, що вони втратили 2 кілометри. І вся операція, і логістична операція підготовки до наступальних дій, і плацдарм, з якого вони хотіли розвертатися для того, щоб штурмувати нас, захоплений, ініціатива втрачена, і те, що вони планували, а такі речі не плануються за добу. Це витрачається дуже великий ресурс управлінський. Це все у них зірвано. Тому отакі результати. Я дуже радий, що дуже радий з вами цим поділитися. Я вам дякую, в першу чергу, за службу вам і вашому підрозділу. Так, я пам'ятаю, що у червні керівництво бригади казало про те, що формується ударне угруповання в районі на Харківському напрямку. А про яку чисельність, якщо можна, коротко, от йшлося там, де ви відкинули ворога? Ворогу завдані, проти нас стоїть 20-та армія РФ. Надзвичайно великий потенціал. Це і купа піхоти, купа бронетехніки у їхньому розпорядженні, яку вони можуть вводити в бій за своїм бажанням. Це і авіація, яка скидає постійно керовані авіабомби, з якими до сих пір у нас є велика проблема. Ну, під час цієї операції, давайте так, я от не буду називати точних чисел, але було знищено більше, значно більше, ніж 300 окупантів. Принаймні, результативно, так, пане Миколо, результативно. Навіть я цивільна людина це розумію. Я вам дуже вдячна за вашу військову майстерність. Я сподіваюся, що наші глядачі не були байдужими і допомогли вам зібрати на 100 дронів камікадзе для 3-ї окремої штурмової бригади. Якщо ви не встигли, то заходьте на YouTube і QR-код буде в нашому матеріалі. Дякую вам, пане Микола. Це був Микола Волохов на псевдо Абдулла, командир підрозділу ТЕРА 3-ї окремої штурмової бригади.